Старий замок. До війни, після війни. Такий самий, як був, так і є. Бо його били-били і не розбили. І бомби кидали, і снаряди. І тільки то, що були, де впадали снаряди, то тільки там місце є, знаки. А так, який був, так і є. Якийсь, може, мав значення, щось розказували про нього. Ну, як то ставилися? Я не знаю, я не як знаю. Ставилися? Та люди добре ставилися. Ну, як до старої споруди, чи просто як до військової установи? Я навіть не знаю, що там було. Я знаю, що там замок. А що там було, як там? Як називали, старий чи просто замок казали до війни? Замок, старий замок. Так казали до війни? Так. Угу. Старий замок. Але більше нічого таких не пригадуєте, щоб там якось особливо? Тобто він не був ні символом, там, нічим, просто була стара споруда? Просто споруда. Замок і все. Угу.